Цей бід було створено за допомогою Міністерства сфер України. Окей, ти знаєш, ціль досягнем. Вони так хочуть бути нами, але навіть не з нами. Я думаю, що слухаєш, між пітками слухами, може в голову настукати. Я знаю, що вони хейтять, того самого ж темпу, того, що це ніякий нєпка, дядя він робить креп. Крок за кроком, день за днем. Йо, ти знаєш, де на вслед. We can carry them for pen. Вайн, як завжди робим вайнгер. Йо, ти знаєш, що ми в тренді. Розумієш, understand me. Who's there, don't know number. Під землею робим under. Не турбує тут з командою. Окей, ти знаєш, ціль досягнем. Вони так хочуть бути нами, але навіть не з нами. Вони кричать, не варто, вони кричать, не варто награти цю гру. Я не кину брата, взагалі мало кого так назвати можу. Йо, всім бонжур, ми так завжди наводим шум. Передай питання корішу, накрутили вони собі шум. Who's there, don't know number. Під землею робим under. Не турбує тут з командою. Окей, ти знаєш, ціль досягнем. Вони так хочуть бути нами, але навіть не з нами. Who's there, don't know number. Під землею робим under. Не турбує тут з командою. Окей, ти знаєш, ціль досягнем. Вони так хочуть бути нами, але